Вітаю. В ефірі «Тема дня» на ЮА Чернігів, в студії Юлія Найда. Скільки безпритульним котам та собакам, скільки безпритульних котів та собак вдалося врятувати ветеринарно-стерилізаційному центру за перший рік його роботи в Чернігові? А також про те, скільки з цих тварин знайшли своїх господарів. Про це і про ставлення, чи змінилося воно у чернігівців в зв'язку з роботою центру у місті до тварин, як домашніх, так і безхатніх. Про це сьогодні ми будемо говорити з Тетяною Діденко, начальницею комунального підприємства «Ветеринарно-стерилізаційний центр «Крок до тварин». Вітаю вас, пані Тетяно. Добрий вечір. Ви сьогодні прийшли не одна? Да. Це одна з наших підопічних, яка дуже потребує. Це Феня, її звати Феня. Вона дуже потребує родину. Отже, вона не просто так сьогодні в студії, її історію ми розкажемо згодом. А поки що, перед тим, як розпочати розмову, хочу нагадати, що ми працюємо наживо, тому якщо у вас виникнуть запитання, ставте їх за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. Запитання, коментарі можете залишати на нашій сторінці UA Чернігів мережі Facebook, на YouTube-каналі. Адже саме зараз там також ви можете дивитися прямий ефір. Прямий ефір ви можете дивитися і на нашому офіційному сайті cn.suspilne.media. Отже, ми продовжуємо. І в липні минулого року ми з вами зустрічалися в цій студії. Саме тоді було відкриття, але ще тоді називався не «Крок до тварин», а пункт тимчасової перетримки тварин. Тоді якою була функція? Функція насправді не дуже змінилася. Функція була перетримка, стерилізація, перетримка та щеплення безпритульних тварин. Це була основна умова, і, власне, пункт на це був розрахований. Але з нового року трошечки помінялася ситуація. Пункт став працювати вже як ветеринарно-стерилізаційний центр. Було створено комунальне підприємство для того, щоб хоча б трошечки розширити можливості центру, дати змогу надавати якісь послуги і розвиватися з часом. І про послуги ми поговоримо, а зараз про те, як пройшов цей перший рік, дивіться у сюжеті моєї колеги з бюро новин Діни Вонг. Інтерв'ю з начальницею ветеринарно-стерилізаційного центру Тетяною Діденко проводимо у присутності постоялиці центру кішки-пуговки та, як його тут називають, контролера-наглядача кота-термінатора. У Тера свій блог, де можна прочитати про роботу центру. Тер розповідає не просто про блог, він розповідає про роботу центру, він розповідає про історії тварин, які тут, і він розповідає про відповідальне ставлення до тварин в першу чергу. Тер з'явився у центрі рік тому, майже з початку його роботи. За цей час працівники та волонтери прийняли 1604 тварини. 1400, більше ніж 1400 з них – це стерилізовані тварини, 70 тварин – це домашні тварини, які було повернено господарям. Всі інші – це тварини, які, наприклад, уже стерилізовані раніше були, але вони потребували лікування, або потрапили під машину, або ще якісь хвороби там і так далі. Кількість тварин з масовою стерилізацією набагато зменшилась. Ми от тенденцію спостерігаємо, цього року цуценят вже набагато менше. Кошенят контролювати дуже складно, котів домашніх набагато більше, ніж домашніх собак. Тому цей процес тут буде більш складно йти. І от зараз ви, якщо там слідкуєте, бачили велика кількість саме підкидів по кошенятам. Ми котами все-таки займаємось, незважаючи на те, що центр з самого початку не був розрахований на котів, але ситуація в місті з котами така складна, що, власне, нема нам куди подітися від них. І ми виділили приміщення, поставили клітки. Це досить коротка перетримка, але ми намагаємося з усіх сил вирішити це питання. Центр створювався, щоб зменшити кількість безпритульних тварин у місті. Проте без системи контролю стерилізація не вирішить проблему, розповідає Тетяна Діденко. У центрі всіх тварин реєструють і вносять до спеціальної бази. В ідеалі така реєстрація потрібна і для домашніх. Проте коли її зроблять обов'язковою, поки невідомо. Окрім стерилізації, ми не втомлюємося про це говорити, ми будемо стерилізувати всіх дуже довго, якщо не буде контролю. Тому, звичайно, реєстрація, коли будуть затверджені нові правила і масова стане реєстрація, то на центр ляже відповідальність за реєстрацію домашніх тварин. Це міжнародна база.
реєстрації тварин. Вона підходить для як домашніх, так і для безпритульних тварин. Тобто це облік всіх тварин, які ми не просто проводимо у себе облік на території підприємства. Вони відразу вносяться в інтернет і відповідно можна і відслідкувати долю цієї тварини. Загалом на території стерилізаційного центру перебувають 120 тварин, як кішок, так і собак. Якщо їм не знайдуть родину, їх випустять на місце відлову. Отже, пані Тетяно, ви вже зазначили, що на початку 2019 року пункт тимчасової притримки тварин став комунальним підприємством. І які нові послуги з'явилися, окрім стерилізації безпритульних тварин? Ну, це в першу чергу це стерилізація домашніх тварин. Звичайно, ми наразі не можемо робити це в тих обсягах, ну, в достатньо великих обсягах, тому що дуже велика кількість безпритульних, які потребують нашої допомоги. Але тим не менше, ми намагаємося створити всі умови, щоб до нас могли звернутися люди за лікуванням, за стерилізацією. Саме домашніх тварин намагаємося розширити медичні послуги, наскільки це можливо. Шукаємо, крім стерилізації домашніх тварин, звичайно, також надаєте лікування. Лікування, так, звичайно, лікування, деякі види діагностики, там, наприклад, аналізи, деякі види. На жаль, поки що ми не маємо змоги там робити рентгени УЗІ, але ми працюємо в цьому напрямку. Сподіваємося, що досить скоро будемо мати таку можливість. Поки що тільки мріємо про це. Ну і це послуга перетримки. Ми говорили вже про це, перетримки домашніх тварин. Так, у нас на жаль, поки що, да, поки що тільки ми можемо це говорити про собак, але намагаємося і таку послугу надати, тому що це на доволі актуально. На даний момент скільки вже людей звернулося, господарів, щодо цього питання? Насправді не так багато, але звернулося багато, приїхало мало. І я поясню вам чому. Тому що обов'язковою умовою є дійсне щеплення, і ми, наскільки ми розуміємо, людей відлякує не ціна, тому що приватна перетримка коштує дорожче. І все-таки у нас непогані умови, і спеціалісти, і ветеринар, який раптом що може подивитися, а саме те, що тварини не мають щеплення, і тому люди не можуть їх просто нам віддати. Отже, нагадайте, це перетримка тварин, домашніх тварин. Це перетримка домашніх, на час там відпустки, так, да, тобто, за якихось обставин, відрядження, відпустки, нема де подіти, але наголошую знову ж таки на тому, що ми наразі можемо перетримувати лише тих тварин, яких можна залишити у вольєрі. Скільки їх? Одночасно до 3 тварин ми можемо перетримувати. Поки що більше потреби не було. І в червні місяці ми вже говорили, коли така перетримка була відкрита. Uh-huh. Нагадайте, будь ласка, скільки коштує вона? 100 гривень на добу плюс харчування тварини, яким вона харчується, до якого вона звикла. І отже, щодо коштів. Скільки на центр виділено коштів? На весь центр? Цього року виділено 2 мільйони. І плюс є ще кошти, які прийшли за бюджет, за проєктом бюджету участі, тому що фінансування одних і тих же, так би мовити, проєктів одного спрямування з бюджету не може бути в різні джерела. І тому вони всі прийшли до нас. І ми зараз реалізовуємо цей проєкт в зв'язку з тим, що через те, що кошти прийшли на центр, організація, яка писала проєкт, відмовилась від його реалізації, а проєкт має бути реалізований тепер. А на що ви витрачаєте ці кошти? Це кошти, які йдуть в першу чергу на комунальні послуги, на заробітні плати працівників. Це кошти на харчування, на медикаменти. Їх відповідно вистачає? Ні, звичайно, їх не вистачає, тому що ми минулого року ми проводили розрахунок для того, щоб безпроблемно, без напруження центр існував, потрібно більше 325. Ми рахували, потрібно для нормального такого ненапружливого існування. Враховуючи те, що фінансування менше, але це велика, все одно велика підтримка, і все інше ми намагаємося всілякими способами або заробити. Отже, як саме ви або заробити, або знайти підтримку ветеринар, підтримку спонсорських коштів, тобто донорських якихось коштів. На жаль, поки що це не такі об'єми, звичайно, тому що це дуже велика сума. Ми намагаємося все, на чому можемо економити, ми економимо, але звичайно, ця економія вона не має йти
причинити, да, ну, щоб зробити гірше тваринам, тому ну, розумно, все розумно. Ви сказали, що в вашому центрі перебували не лише безхатні тварини, а також побували вже і домашні тварини. Так. У відсотковому відношенні ви можете сказати, скільки було безпритульних, скільки було домашніх за рік? Я можу в цифрах, 70 за рік ми повернули господарям, і ну, ми говоримо про тих, кому ми повернули, тому що якщо ми говоримо взагалі про тих, хто був домашнім і опинився на вулиці і став безпритульним, то це досить великий відсоток, і це мінімум 50%. Отже, і покинутими тваринами ви також опікуєтеся? Звичайно, це коли тварина до нас потрапляє, ми в більшості випадків можемо майже 100% сказати, чи то тварина колишня домашня, чи то тварина, ну, яка народилася на вулиці, була безпритульною завжди. А скільки з тварин, які потрапили до вашого центру, знайшли своїх господарів? Ну, от на момент, на 1 липня, це було 219 тварин. Здебільшого беруть котів, собак, кого? Ну, у нас спеціалізація все-таки, ми більше по собакам, і перетримка у нас у собак довша, да, тобто це повний курс, і у них більше шансів. Котів також є, певний відсоток є, але ну, їх менше, просто тому, що котів ми менше перетримуємо, у нас місць для них менше, тому вони в кількісній, ну, кількості менше у нас знаходяться. І в сюжеті ви також сказали, згадали про реєстрацію, загальну реєстрацію. Тварини, які потрапляють до вашого центру, ви їх реєструєте. Так. Ви реєструєте лише безхатніх тварин? Ні, всіх. І домашні, всіх, які також? Всіх. Всі тварини, які потрапили до центру, вносяться до міжнародної бази Animal ID. Якщо за згодою це, господаря чи без згоди? У будь-якому випадку. В будь-якому випадку ми попереджаємо, звичайно, людей. Кожна людина, якщо господар пізніше забирає, тобто якщо тварина просто прийшла на медичне обстеження, да, тобто, то вона просто проходить реєстрацію, ми попереджаємо, що тваринка вноситься в базу. Ми не говоримо там про обов'язкове чіпування, поки що не говоримо. Тварина просто вноситься в базу для того, щоб це був і контроль за роботою центру, і власне, людина отримає. Ми розказуємо людині про переваги, в принципі, особливих проблем ніяких ще не було, щоб хтось там відмовився, сказав, що нам не потрібно реєструвати. Були випадки, коли ми говоримо про те, що тварину люди ну, хочуть взяти тварину, ми говоримо, що це тварина зареєстрована, що це покладає обов'язки, що буде контроль. І були випадки, коли люди ну, відмовлялися брати тварину. Одразу відмовлялися. Тобто, ну, да, тобто, ну, ми подумаємо, більше не, ну, не з'являлися. А часто повертають, коли родина взяла тварину і повертає її? Ну, такі випадки є, скажімо так. Не можна сказати, що вони там досить часто, але вони трапляються. Були такі випадки. І от щодо роботи центру, адже це люди. Люди, які опікуються тваринами, люди, які доглядають, ветеринари. Скільки людей на тепер в штаті працює? На сьогодні 18 осіб працює в штаті. А часто змінюється штат? Ні, ну, знову ж таки, досить складно. Змінювалися в нас доглядальники, наприклад. Да? Чому? Тому що ну, робота достатньо складна і, власне, і складна вона не лише фізично, вона і все-таки морально складна, тому що дуже багато тваринок і хворих, і важких, і не всіх вдається врятувати. І, ну, на жаль, ну, морально дуже складно буває іноді людям. Змінювалися, ну, це не така велика кількість, але були зміни. Тобто не часто да. Зміна проходить? Ні, да, не часто. Окрім персоналу, ви працюєте також з волонтерами? Так. Хто ці люди, як стати волонтером, і чи кожна людина, яка хоче стати, може стати волонтером вашого центру? Насправді кожна людина, яка дійсно хоче, вона може стати. Ну, якщо це повнолітня людина, звичайно, якщо це мова йде про підлітків, то ми в обов'язковому порядку вимагаємо згоду батьків для того, щоб дитина була волонтером, ну, тому що не завжди, ну, є випадки, коли батьки насправді проти і так далі. А ви якось перевіряєте людей, які хочуть стати волонтерами? Розумієте, з перевірками тут достатньо складно. Ми, кожен волонтер, він заключає договір під паспортні дані, обов'язково він підписує, по-перше, що ну, він ознайомиться з правилами безпеки поведінки з тваринами, він підписується під ну, заявою про те, що якщо він раптом його там тварина чи подряпає, чи вкусить, то він не буде мати ніяких претензій. З іншого боку, він підписується в тому, що він готовий виконувати правила, да, тобто не виходити з твариною за межі там, ну, і так далі. Тому що
Ну, ми вважаємо, власне, це єдина перевірка, яку ми можемо зробити. А були, наприклад, якісь ганебні випадки щодо волонтерів, які, ну, вже, які вже працюють з вами? Ну, скажімо так, ганебними випадками не можна назвати, але от у нас нещодавно була така історія, не дуже добра, коли нам поступила інформація, що волонтер відмовляв людей брати, ну, тварину, тому що вона має певні обставини. Але, знаєте, виходить, що нам доводиться грати ще й в детективів, ну, насправді, тому що тут ми ж провели всебічне розслідування з цього приводу, да? І тут виникають питання і до куратора, і вже є куратора, така, який опікується, який опікується цією твариною, і наразі є така інформація, що, скоріш, ну, за все, тут була деяка маніпуляція з боку саме куратора в першу чергу, тому що, ну, куратор просто не думав, що буде, ну, проведене, будуть з'ясовуватися, ну, такі деталі, обставини, як це все відбувалося. І куратор просто таким чином хотів подовжити перебування тварини в центрі, тому що у тварини закінчується час перебування. І, ну, ми вже дзвонили куратору і просили куратора тварину забирати, ну, тому що вже а час вийшов. А з подібними кураторами, волонтерами ви розриваєте потім стосунки? Все, розумієте, наше завдання в першу чергу допомогти безпритульній тварині. Тому ми не можемо відмовити в допомозі безпритульній тварині, навіть якщо куратор цієї тварини, ну, не завжди поводить себе гідно і по відношенню, ну, і до нас, і до людей, і взагалі до ситуації. Завжди все одно першочергові, ну, це специфіка підприємства. Першочергово ми захищаємо інтереси безпритульної тварини. І отже, щодо інтересів, ви сказали, першочергово ви маєте захистити інтереси безпритульної тварини. Нещодавно у вашому центрі, на базі вашого центру, провели операцію «Маленький кішці». Отже, що це за операція, чим вона особлива, дивіться в нашому сюжеті. Це Кенді. Їй 4 місяці і нині вона живе в родині. А півтора місяці тому покусане собаками кошеня з двома переломами та пробитим животом привезли до ветеринарно-стерилізаційного центру «Крок до тварин». Там надали першу допомогу і прилаштували на домашню перетримку. У центрі немає умов для отримання кошенят та цуценят. Кілька днів кішка трималася на ліках і чекала на операцію. Ветеринар-хірург центру Олександр Кулаков розповідає, кошеняті зробили інтрамідулярну, тобто за допомогою металевих стержнів, фіксацію кісток. Це для маленьких вона використовується. Ну і імпровізаційну схему придумали, от, накосний мост зробили, зафіксували потім. Через 2 тижні зняли, в принципі, результат мене удовлетворяє. Я в житті перший раз таку операцію робив, от з накосною фіксацією для таких маленьких. Ну, в принципі, доволен результатом, я думаю, що далі буду його використовувати. Операція на двох лапах тривала близько години. Реабілітація після неї – 3 тижні. Ветеринар каже, в таких складних випадках маленьких кошенят не завжди беруться оперувати. Порушення хрящової тканини та встановлення складних фіксувальних конструкцій може призупинити ріст кістки чи пошкодити її. Якщо хороший врач, то він бореться до кінця. Якщо бачить там, що, наприклад, як у нашій кінді було повреждено 2 конечності, з одної сторони от п'ята була, да, от сустав, а з другої сторони бедрена кость, то, в принципі, її б усипіли. Олександр Кулаков каже, нині з кішкою все гаразд. Наслідком може бути лише накульгування, якщо тварина дуже активно рухатиметься. У нового господаря Кенді, окрім неї, ще 7 котів та кішок, майже всі – колишні безхатьки. Розповідає, коли повіз одну з них до ветеринарно-стерилізаційного центру зняти шви після операції, побачив кошеня і одразу вирішив взяти. У котенка дуже складна була життя. Я коли її нес, вона мене одразу вицепилась, і отак от я нікуди. І мурличить постійно. Ну і за мною бігає, таке відчуття, що це не кошка, а собачка. Валерій розповідає, Кенді уже звикла до інших котів, вони прийняли її до свого колективу. До ветеринара, каже, кішку треба возити раз у 2-3 місяці. Вона ігрива, у неї немає ніяких проблем, і так що ця операція пройшла удачно, і, ну, слава Богу, я думаю, що їй тут дуже добре. Це кошеня знайшли на Масанах, у дворах, на полі, де саме?
Біля багатоквартирного будинку знайшли, тобто люди побачили кошеня, і власне те, що вони побачили, врятувало життя, тому що вони відбили від собак дворових. Це, знаєте, яскравий приклад того, як люди, які викидають своїх домашніх кошенят, які, наприклад, народилися, вони не хочуть стерилізувати, вважають, що вони розкидають по під'їздам, там, по зупинкам, їх всі розберуть, наприклад, або взяли, награлися, типу, ми там посадимо, там же годують, нічого страшного не станеться. Це ж кішка, вона виживе. Для більшості, на жаль, тваринок, які колишні домашні, вони опиняються в середі проживання інших тварин, які не знають цю тварину. Для них це закінчується дуже погано. Подібні випадки для вашого центру, вони поодинокі чи це часті? Ні, вони не поодинокі. От ми близько 500 за цей рік, близько 500 важко травмованих тварин було врятовано. Різного віку? Різного віку, з різними травмами, із різними хворобами. Тобто до вас потрапляють не лише хворі, але й після аварій? Після жорстокого поводження, побиті, зламані, різні. З венеричною саркомою, з пухлинами. Чи всім вдається надати допомогу і врятувати? На жаль, врятувати вдається не всіх, це закономірно, але все-таки відсоток порятованих набагато більше. Є поодинокі випадки, коли нам не вдається врятувати тварин. Це насправді дуже складно, тому що боротьба триває. Добре. І у нас є, ви згадали жорстоке поводження з тваринами, у нас є коментар поліції. Пропоную послухати. В Кримінальному кодексі України є стаття 299. Вона так і називається – жорстоке поводження з тваринами. Тобто знущання над тваринами вчинене із застосуванням жорстоких методів нацькування тварин одна на одну карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів або ж арештом на строк до 6 місяців. Якщо ж ці самі дії вчинені у присутності малолітньої дитини, тоді штраф збільшується до 200 неоподаткованих мінімумів або карається обмеженням волі на строк до 2 років. Якщо людина на вулиці помітила, що якийсь громадянин жорстоко поводиться з тваринами, йому треба одразу зателефонувати на лінію 102 і викликати патрульних поліцейських. Отже, виходячи з того, що неоподаткований прожитковий мінімум становить 17 гривень, розмір штрафу від 850 до 34 тисяч гривень в залежності від тяжкості злочину. Пані Тетяно, чи відомі вам випадки, коли людина понесла все ж таки покарання за жорстоке поводження з тваринами по закону? Нам випадки такі відомі, але, на жаль, не з власного досвіду, а лише з інтернету. Тобто є в Україні прецеденти, коли дійсно… А в Чернігівській області? В Чернігівській області, на жаль, у нас такої інформації немає. От найближче місто Славутич, де дійсно не так давно, півроку тому, була суд виніс вирок по відношенню до людини, яка викинула цуценят від своєї собаки домашньої. Але я от буквально декілька днів тому ми подали запити до поліції області і міста про те, скільки взагалі було звернень стосовно жорстокого поводження прийнято, скільки, власне, і яка далі їхня доля, да, тобто скільки з них було подовжено і так далі. І отже, нарешті, Фенічка, наша ще одна гостя, її випадок, її історію можна розцінити як жорстоке поводження з тваринами? Взагалі, розкажіть про неї, яка її історія? Її історію можна не те, що розцінити як жорстоке поводження. Її історія – це одна з найвищий ступінь жорстокості. Феню викинули до громадського туалету в селищі, тобто скільки вона там перебувала, невідомо, але… Зараз на екрані глядачі можуть бачити, як ви рятували її. 100% вона перебувала там не менше 2 тижнів, тому що у нас є про це відео спостереження, тому що людина, яка просто була проїздом там, вона побачила, вона зняла відео, і потім через 2 тижні вона приїхала знову.
І побачила, що тварина на місці, і тоді вже він почав бити на сполох, там шукати якусь допомогу. Тобто вона так жила далі. В громадському туалеті? Вона жила в громадському туалеті, тобто люди туди ходили, і тварина не мала ніякого, ну тобто, вибачте, харчувалася і пила сечу для того, щоб вижити, ну тобто дуже складно. Коли ми дістали її звідти, чотири трупи ще, це те, що ну, вдалося от нам, нашим ловцям побачити, там всередині. Тобто це люди викидають тварин? Скоріше за все. Таким чином? Так, да, і люди, коли ми дістали, Феню дістали, то люди були здивовані, які там поруч стояли, казали, ой, так якась біла була, а білою там ну, був труп. Тобто вони, скоріш за все, це практика постійна, тобто для тварин, які не потрібні. А ви зверталися до поліції щодо цього випадку? Справа в тому, що знайти, ми приїхали о 9 вечора до цього селища, вже знайти поліцію, нам ніхто навіть не зміг сказати, там один дільничий лікар, на декілька, вибачте, лікар кажу, поліцейський, на декілька населених пунктів, і вони сказали, ми його жодного разу в очі не бачили, ну, тобто ви можете там шукати, десь сходіть, подивіться, там на магазині є оголошення. А якщо до обласного управління подати заяву? Наразі тоді трошечки було не до того. От, намагалися, тому що ну, достатньо далеко це все. От, взагалі ми намагаємося завжди подавати заяви. От, по Фені не подавали, ну, просто тому що реально це було досить далеко, і отак вночі, і досить спонтанно. І ми настільки були, чесно кажучи, ми намагаємося завжди тверезо мислити, але в цій ситуації ми настільки були шоковані, ну, власне, що ну, трошки навіть, можна сказати, розгубилися. Наш ефір добігає кінця. Наостанок скажіть, будь ласка, як реабілітація? Проходила. Чи тварина була дикою, чи як вона поводилася? Тварина була дуже дикою, вона була наляканою. Перше, можна подивитися у нас в Фейсбуці на нашій сторінці, є наші перші знайомства, перший тиждень, коли вона не пускала до себе, не впадала просто в істерику, коли до неї людина підходила, вона верещала, ну, здавалося, що її ріжуть, хоча до неї ще ніхто навіть ну, близько не наблизився. Але поступово ми з нею знайшли спільну мову, і ви бачите, зараз ми дуже дружимо. Але все одно нам би хотілося, ну, тобто ми не можемо тримати Феню постійно, ну, назавжди залишити. Тобто ви будете шукати її ми родину? Ми шукаємо її вже родину. А скільки їй років? І дуже, ну, це дуже ускладнює ситуацію. Фені близько 10 років, вона не молоденька собака. Скоріше за все, саме через це її позбулися. В неї є старий там перелом, є ну, проблеми. Зараз якихось по здоров'ю вона реабілітацію пройшла. Але всі дуже хотіли її врятувати. Але порятунок закінчився на тому, що ну, вона опинилася в нас. Ну, ми на будемо жаль. Спостерігати за долою Фені надалі. І наостанок скажіть, будь ласка, на вашу думку, як центр все ж таки за рік змінив чи не змінив ставлення чернівців до безхатніх тварин, а також до домашніх? Ну, знаєте, дуже складно говорити на перспективу. Зміни є, але вони помітні тим, хто постійно в системі, ну, тобто, хто постійно цим займається, вони помітні. В загальному вони ще дуже маленькі, але ми будемо рухатися взагалі до відповідального ставлення. І ми на це сподіваємось. Я дякую за те, що ви сьогодні завітали, і не сама, за те, що розповіли свою історію Фенечки, історію комунального підприємства. Я хочу сказати лише тільки, що наш ефір завершено, але наступного тижня о 19:20 ви можете дивитися тему дня, наші наступні ефіри. Якими будуть теми, побачимо наступного тижня. А на сьогодні це все. На все добре. В студії працювала Юлія Найда.